13 листопада в залі засідання Лубенської міської ради розглядалось питання з приводу впровадження медичного спецпідрозділу барів в місті Лубни. Волонтерський рух барі створений з осени 2014 року на базі Полтавського центру екстреної медицини та медицини катастроф. Тут проводиться навчання волонтерів барі. Вони освоюють навички надання першої медичної допомоги, основи першої психологічної допомоги, а також навчаються азам тактичної медицини. В засіданні приймали участь міський голова Олександр Грицаєнко, представник Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Безрядін, представники волонтерського руху барі, правоохоронні органи, представники Червоного Хреста, медичні працівники, студенти Лубенського медичного коледжу та представники освіти. До присутніх звернувся міський голова Олександр Грицаєнко. Він подякував організаторам, які приїхали з Полтави та інших міст, та тим, хто долучився до цієї програми для організації волонтерського руху у барі в Лубнах. Потрібно знати, розуміти, які дії кожен повинен цей час, цей випадок надати громадянам. Не бути байдужим. І знати, вміти, що необхідно робити. Тому цей рух, я вважаю, якраз такі кроки, які роблять люди, які вже знають. І саме головне, що не всі, вони ж медики. Тобто вони показують ще раз, що кожен може навчитися, і кожен може зробити те, що вони вже самі освоювали. Я вважаю, що це все вкрай необхідно. І якщо необхідно буде підтримка з боку міської влади допомогти в питанні забезпечення групи, чи центру, чи, можливо, якогось іншого об'єкту, який буде тут постійно розташований місто Лубни, ми долучимося, в тому числі і фінансово. Волонтер медичного спецпідрозділу барі Вікторія Лоза представила презентацію, в якій вона ознайомила присутніх з медичною групою барі та розповіла, як працює ця система. Ми добрі друзі медичних працівників, ми добрі друзі і гарні помічники центру екстреної медицини. Ми спасаємо людям життя і навчаємо рятувати життя інших. Багато з вас, хто чув про такі поняття золоті секунди, золоті хвилини, золота година. Цей проміжок часу від того, як зупинилося серце, до смерті мозку є 6 хвилин у нас для того, щоб ми провели найефективніші дії. І для того, щоб ми врятували життя. Барі ставить для себе за мету працювати, вкладатися, працювати в 5 хвилин. Перших 5 хвилин, золотих хвилин, барі повинні опинятися біля людини, якій становиться поганим. Хочу вас познайомити вже з діючою моделлю, ту, яку ми впроваджуємо у нас в Полтавській області. Зараз ця модель, ці принципи діють золотих секунд, золотих хвилин, діють в державі Ізраїль. Тільки у них вже вони пройшли проміжок 5 хвилин, так, золотих. Зараз вони вже ставлять собі за ціль встигати за 120 секунд. У них стоїть ціль 2 золоті хвилини. Як це працює взагалі? 10 хвилин стандарт приїжджає швидка допомога, але поки їде швидка допомога, уже за 2 хвилини вони так все настроєні, що прибувають на місце події волонтери. Цієї кількості 8 тисяч людей, ці люди, опять же, підкреслюю, навчені навичкам до медичної допомоги. Так, алгоритм, знаєте, алгоритм до медичної допомоги. Вони мають право бути в системі, вони входять в цей додаток. Як це працює? Я приходжу додому, якщо я маю сили, я не дуже втомлений, так я приходжу додому, я включаю, там така є стрілочка на смартфоні в цьому додатку, я включаю, що я готовий допомагати, я готовий, я в системі, я готовий зараз відреагувати, якщо щось станеться в моєму, поблизу мене, в моєму районі, де я живу, я готовий надати допомогу. І він уже в сіті. І якщо щось відбувається, до нього на смартфон приходить виклик того, що на карті, електронній карті, видно, що він готовий допомагати, і він вирушає і надає допомогу. Що відбувається в цей момент? Оператор приймає виклик, бачить на карті місце знаходження, події, зв'язується з найближчими бригадами, які можуть надати допомогу. У них поліцейські, я думаю, у нас теж такі буде теж навчені надавати першу допомогу. У нас зв'язується з екстреною медициною, з поліцейським. Тобто ви бачите, що якийсь час потрібен, так, на те, щоб вони дісталися з цього місця.
І вона відправляє на смартфони, на цю програму, про яку я казала, вона відправляє виклик, сигнал дає. І волонтери, які всі поруч, бачите, які поруч, люди навчені з оцих 8 тисяч, про які я казала, вони вже прибули на місце події, вони вже надають допомогу до того, як доберуться туди служби екстреної медицини. Філософія Барі, ми впроваджуємо це, ми хочемо, щоб наше суспільство було не просто суспільство, а було спільнотою. Щоб кожен в цій спільноті розумів, що його допомога, його внесок, так, його, він важливий, він не повинен бути осторонь, він повинен щось робити для цього суспільства, він повинен бути частиною цього суспільства. Також до присутніх звернулася виконавчий директор волонтерського руху БАРІ Сатинік Рустамян. До медичну допомогу зобов'язані надавати викладачі, там вихователі, стюарди, провідники, водії, там соцпрацівники, працівники держустанов. А що в нас в реаліях? В реаліях, не дай Бог, людині стане погано, і поки приїде бригада екстреної медичної допомоги, людина просто може не дожити, тому що вчасно їй не надали домедичну допомогу. І тому, об'єднавшись з однодумцями, яких теж турбували ці питання, ми створили наш медичний спецпідрозділ БАРІ, який ставить собі за мету створити таке середовище, щоб людині, яка потребує домедичну допомогу, до приїзду бригади екстреної медичної допомоги була вже надана домедична допомога. Будь ласка, не путайте першу медичну допомогу і домедичну допомогу, тому що домедичну допомогу можуть надавати, мають право всі, не тільки медпрацівники, а й волонтери, і взагалі люди, які до медицини не мають ніякого відношення. Тетяна Тарадник, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».